Бре. Давіда, іди до мене. Всім здорово, сьогодні ми на памтреку, де дуже багато самокатерів щось. І ми зіграємо якийсь гарний баг. І ми зіграємо. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? І ми зіграємо якийсь гарний баг з цими штихами. Не говорся. Макака і Роман. Таракан. Я буду сподіватися, що хтось сьогодні виживе. Сподіваємось, що ми когось зіб'ємо. Просто. Це типу буде загадка цього байка. Без ножи сначала, без ножи. Просто Юзефа. Да, ще раз. Юзефа. Юзефа. Чего за тормозник? Юз. Давай, раз, два, три. Юзефа. Юз. А, ой, мы без ножи. Ты что скажешь, что вы без ножи? Ты такой, так, мы без ножи. Ты такой, обновлять ножи ставишь. Ты такой, что вы робите нам? Ну, вот так, я. Да, давай, еще раз. Юзефа. Та і що? Це нормально. Ну, типу, перші не ножиці. Все, давай. Юзефа. Перший. Юзефа. Вау, ми вдво. Юзефа. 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 Перший гадиш, так. А чому не ножиці? Ну, туди, типу, ноу-хендер тоді. Куди? Прямо самокат? Ну, у нас на стіл, на отой. Там, де самокат. Щас побачу. О, хорош зробив, я не засняв нічого вам. Може проробити. То давай. Я зараз оцю без такого легко загадок, звісно. Но хенс... Це нормально. Я просто не зняв перший раз. Як просто... Як клас. Так, Рома, просто треба зробити трюк, так? Да. Так, оце от молодий будеш зараз просто робити трюк. Бре. Зараховуємо? Да. Та, тут, блин, людей стільки, що ти що? Людей дуже багато. Я замовляю. Ми реально збіть його. Замовляю тут Ванеті, ну і Half-Cup. Ну, типу, блін, не знаю. Так, хто не зрозумів, тут Ванеті, Half-Cup, який ніхто не робить, але ми зробимо. О, шіт. Кобоб затормозив. Бре. Вась, ва, є, все. А тут магаз. Ще обізнання. Перекрут. Так, гадаю, просто барспін на стіл. Ой, кабанчик. Давид. Хорош. О май гад, бро. Ну я буду щось робити. О, стоїть. Мудре дерево. Ну, Рома. О май гад! Скільки букви? Одна буква, так? Так, одна. У всіх ноль. Так. Блін, ну тоді трьох ось сюди, типу, на стіл таку легеньку. Приїхали на памп кататися на стол. Так. Хорош. Вмістив сюди трошечку якось. Давай, Давид. Йо-моё. Ні, ну що ви розумієте, тут такий свій виліт, щоб нормально вилітати таке. Йоу! Йоу! Йо-йо-йо! Єее! Дізрешкак фор мі. Ні, тут реально важко зробити, тому понятно, що Давид не зробив. Буває. Я кажу, поки що я викрою кабан, кажу, як ні странно. Подозрительно. У тебе по букві мене ноль. Помовляю, то баганчик тут, а тіпам буде так же само робити з той сторони по сторону. What? Як макавим зробив, звісно, отак от зняв. Вууу, це просто вау, як. Так, то баганчик, давай. Бре. Бре. Ого. Бре. Зараз. Треба вибернути краще. Єп. Ой-ой-ой, чуть не здав. Для себе забирає, а ти, ну ти зробив нормально. Я зробив як Доді. Ми передивимося і скажемо. Якась четверта вже, все, чи назіс. Ну, сідгреба дав, коротше, буква друга у нього, у тебе ні. О, тепер вище трохи будуть. Ну, коротше, anyways, ти замовляєш. А я замовляю... Канкан Лендер? Опа бар на той стіл. Давай, я ж вмію.
А він є. А він є. Ай, Вася! Ну, виліт важкий, розумію. А стіл табаган? Ну, ще один табаган? Блін, не можна? Ну, можна. Попрямім. Ну, хочеш, але? Ну, тебе на стіл, так, да, табаган. Давай. Замовляю табаган на стіл. Бре. Ну, не зробив. Замовляю тейбл-топ в цьому трансфері. Бре. Фух, чуть не влізеш. Врахуйся, наче. Бррр. Ще раз, наверное, подумав, що не гарно. Краще, рахується точно. Ноу. No. Ми вирішили, що нехай це зараховується. Ну добре, я навіть не бачив цю криву какашку. Тобі не треба. Що, знову бар чи щось інше? Щось інше. Блін, треба Опа-бар. Щось цікавіше. Давай. Зараз побачимо, що вийде в цей раз. А це хорош. Оце то да. Чікен бар. Ааа, це було боляче. Ай-яй-яй. Третя буква, виходить? Да. Шкода, шкода. Шо, у тебе там скільки? А? Скільки у тебе там букв? Так, трьоха. І шо? І все. Буква. У мене ноль до сих пор. Оце то да. Бре. Йоу! Ура! Ну я згадаю, ну типу, стріт-стріт. Типу, по тому ось, не знаю, там, столику, не столику, коротше, на Меннелі проїхати. Ну це ще не дуже стріт, ну це гасіння кір'єрка просто. Це забори просто. Так, так. З ванілії жало. Ой, хорош. Хорош! Я так... І ти теж не зробив. Бре. Обіцянка. Воу. Йоу. Ап, не зробив. Побачимо, чи він візьме екстра чи ні. А ну да, у Давіда вже немає екстри. Тебе друга буква, так? Да? Так. Да. Ну, я замовляю тобі. Побачимо зараз, що я загадую. Раз. Не зробив. Все. Я згадую. Все, я згадую. Ні. Все. Ні. Ой, як смачно. Пробуй виконати. Бре. Ні, банник і на теп, і менше ходов. Бре. Не мій теп, типу. Бре. Навіть багато. Бре. Давід, третя буква з тепа, йо-моє, навіть не з п'яти. Бенг-бенг, вівчики. Да, це правда. Перед останньою буквою завжди є слово. Давай! А-а-а! Я тобі даю ряду. Перероби, я тобі даю ряду. З'їхав. Ах, блін, 4. Плюс. І так, я замовляю долетіти ось це от. Тут може виглядати маленьким все, але це не дуже маленьке. Тут вилетіть треба з контра і прилетіть метр 3-4. Ні, натурі, не привичай, зараз викину. Підстава не вийшла. На свій проїхати. А що? Що? Йоу! Єей. Фуло. Та блін, я не зняв перший раз, коротше, він не долетів. Бре. Ще одна спроба у нього є. І на останню букву навіть ще дві. Бре. Оператор весь грязь. Йо-моё, ну ще нормально. Нормально. Спробує свою останню спробу зробити. Давай. Йок. Хорош, гра продовжується. Наш він їхав? Наш він заїхав. Хотів прийняти в тойку контр з останній кочок. О, жорсткий згадай. Але ти сам не знаєш, що ти зробиш, так? Да? Жорстко. Попробуй, навірно. Просто чуваки їдуть. Типу, ми їх остановимо. Все наші люди зроблять. Вже трохи погано видно, але у Давіда вже три букви. Надіюсь, то зараз встигнемо забрати. Давай, Давід! Пробуй цю жорстку штуку. Тут прильот більше, ніж те, що я згадував. Хорош. Давай!
Сорі за не дуже хороший ракурс, ну жити можна. І так. Я це робити не збираюся. У мене перша буква. Замовляю тут от Євротейбл. Ну він може робити в одному з цих хіпчиків без різниці. Ого. Виявляється, це рахується. Кстати, да, сорі за таку якість, що темновасі. Пісно трохи начало грати. Ой! Бред. Майже. І так, у Давіда вже немає екстресу, то у нього є ще одна спроба на останню букву, так що пробує ще одну. Якщо зараз робить, буде прикольно. Знову продовжиться байк. І він збив самокатера! Йо-майо! Йо-майо! Нормально? Типа і тупо розвалився на рівне місце. Я не знаю, як типа. Що, ти живий? Нормально? Так, да, так. Да. Ну все, круто. Захист. Йо-майо, братик тупо на рівне місці сам упав. Ну, да. Буває, що сказати. Давай. Іксав ван фут на цей стіл. Васечка. Ван фут, іксавчик сюди. Не люблю цей трюк взагалі. А, не зроби. Замовляю 270 градусів в оцей хіпчик. О, респект. Що, рахуєш, робиш? Так, рахую. Хорош. Коротше, я трошки тут не долетів, але ще зробив. Так що. Прям на землю. От завтра тебе в школу отправлять. Йо-майо. Йо-майо. Як же мені все одно? Он вас спереді. Бред. Бред. Значить, равно грязі. Чина. Роби, за це буде лучше. Ой-ой-ой, смаколик, давай. Бред. Ох, давай, Давид. Бред. Знаєш, що темно. Йо-май!